Розпочнемо з Вовчанська. Там є позитивний момент, позитивна динаміка, яка вже триває декілька днів поспіль. Там є просування Збройних сил. Якраз вчора ми говорили про одну вулицю, сьогодні ми говоримо вже про те, що вулиця Торгова відбита, вона позначена, бачимо на мапі, синім кольором. Тобто потрохи, але вдається вибивати Збройні сили окупантів із Вовчанська, цим самим перерізати максимально, наскільки це можливо, артерію до заводу, до якого до сих пір поставляється провізія, хоча доставити її туди надзвичайно складно, але ці спроби є постійними. І от таким невеличкими просуваннями все-таки є позитивна динаміка у Вовчанську. Ще маємо до вашої уваги фото. Тут вже попрацювали також наші хлопці на Харківщині, це село Глибоке, це знищений танк-сарай. До речі, останнім часом їх стало дедалі менше, це не говорить про те, що техніки стало менше, але навіть і наші військові підсумовують той факт, що останнім часом справді техніка застосовується не так активно на усі лінії фронту, значно менше її застосовується при штурмах. Так, є певні ділянки фронту, де її значно більше, є такі ділянки, де це поодиничні випадки, де є такі відносно прориви на гольфкарах, на мотоциклах. І тут головне мати хорошу аеророзвідку. Не проспати цей момент, щоб до тебе в бліндаж чи в якусь позицію не залетіли окупанти і не було стрілкового бою. Головне от завчасно вирахувати противника. І танки «Сарай», як ми знаємо, вони в більшості своїй виконували функцію таксі з точки А в точку Б, доставити певну кількість живої сили, ну а та жива сила вже відповідно буде просуватися ближче до позицій Збройних сил України. Тим більше, враховуючи спеку, долати 5-6, а іноді і більше кілометрів пішки, повністю там каска, жилет, плюс ще з собою провізію якусь і БК треба нести, не так-то і легко, і просто. І останніми днями помітна ситуація і тенденція до зниження на певних ділянках фронту бойових зіткнень. Росія, до речі, є така от статистика, її ведуть осінтери. Це якраз осінт-дослідники із Орікса. Зазначають, що Росія нещодавно втратила свій 100-й ювілейний танк Т-90М «Прорив», який Путін вважає найкращим танком взагалі у світі. Ну, це зрозуміло, що він там вважає. В число цих машин входять підбиті, знищення, а також і ті, які Україна захопила в якості трофею і поставила собі на озброєння. Тобто танки «Прорив», вони є і знищеними, і є такими, які потрапили до наших Збройних сил. Ну, на ваших екранах картинка і відео якраз ювілейного сотого, який навіть невідомо, чи про нього щось прилетіло, чи він так просто жорстко підірвався на міні. Ну, але те, що там від нього нічого не залишилось, ну і від екіпажу в тому числі, тут, я думаю, можна не коментувати, тут і так все наглядно чудово видно. Це так, щодо просто статистики. Ізюмщина. Російські розвідувальні БПЛА висіли у повітрі і вдень, і вночі. Тут з негативних новин, до яких от потрібно також прислухатися і командирам в тому числі робити якісь висновки з цього, тому що це суттєва проблема для наших військових, навіть ну, відносно, не те, що глибокому тилу, але відносному так тилу. Цей БПЛА висів тривалий час, і саме він навів ракету, і не ракету, а ударний дрон, даруйте, при цьому особовий склад, котрий вивантажував, імовірно, це був БК, не знав про цю загрозу із неба, тому продовжував свою роботу. Це не торкаючи теми ППО, про це говорить Стерненко, запобігти цій ситуації можна було б, якби у солдатів були детектори дронів, вони потрібні як засіб пасивної оборони, як на фронті, так і у тилу. Тобто тут логіка є у цьому. Потрібно от в таких от тилових рознарядках, особливо там, де там БК розвантажується, чи ще щось, вираховувати, є БПЛА над тобою, чи немає. Тому або не розвантажувати, або змінювати місце дислокації. Тобто, якщо над тобою щось висить, в будь-якому разі потрібно це дуже так от ретельно вибирати. Але поки що бачимо, є такі от проблеми і труднощі, і вони потрапляють іноді на відео, які потім з великою помпезністю викладають Z-канали.
Щодо продовження лінії фронту, то в Серебрянському лісництві також є певні просування, вже не перший день. Азов змогли захопити там декілька позицій. Ну, Серебрянське лісництво, там від нього мало що залишилось, там вже більш такі от пеньки і просто зрізані дерева, і канави скрізь пориті, і ці бої надзвичайно складні. В Серебрянському лісництві Азов підтверджують, що декілька позицій вони захопили, є відеодокази цього всього, і там було захоплено навіть ще і декілька окупантів в полон. Ну, ті, хто хотіли здатись, ті, хто не хотіли здатись, ну, відповідно, їх було знешкоджено. Часів яр, давайте поглянемо, ситуація тут наступна, непроста ситуація, маємо відео, як із російської ТОС-1 Санцепьок, це старенькі, так би мовити, по мірках цієї війни відео, але воно тільки зараз з'явилось у мережі. У ніч на 26 червня цього року був обстріл Санцепьоком. Наразі місто знаходиться під цілодобовим вогневим валом з артилерії, мінометів, реактивних систем залпового вогню, КАБів. Все, що може стріляти, летіти, все летить зараз по часовому яру. Попри намагання окупантів прорвати оборону міста, задіювши всі наявні засоби, оборонці тримають під українським контролем стратегічно важливе місто. Хто забув, нагадаю, що часів яр – це дуже важлива така точка дислокації взагалі на мапі бойових дій, враховуючи висоти часового яру. До висот ми ще повернемося. Далі по програмі в нас буде з чим порівняти. Часів яр дуже важливий, але от вкотре знову, чому наші відійшли з мікрорайону Канал, тому що там було фактично все зруйновано, знищено, і там навіть вже не було де закріплюватися і як знищувати окупантів, які підходили, просто масовано підходили. Тобто от вам наглядний приклад того, як часів яр знищується. Щодо взагалі наших військових, то вони пишуть, що росіяни намагаються вибити наших побратимів за канал, тобто ще далі, із трьох сторін тиснуть, позиції тримаємо, але вже нема навіть за що триматися в часовому яру. Про це пише Бахмутський Балу, людина, яка безпосередньо дотична до війни і про лінію зіткнення знає значно більше, ніж ми з вами від своїх побратимів. До речі, українські сили мають успіх під Торецьком. Деякі позиції в надважливій і надскладній ділянці у південній частині Нью-Йорка, це на південь від Торецька. Там водночас армія РФ просунулась на північний захід від Авдіївки на Покровському напрямку. Але от вдалося погасити якраз цей виступ на Нью-Йорку. Це дуже-дуже важливий виступ, тому що загроза, по кожній програмі ми про це говоримо, загроза котла зберігається, і поки що от не вдається просунутися далі. Окупанти намагаються розширити цей плацдарм, який вони вже захопили, і цим самим розширення відбувається так поступово. Був певний прорив, певний успіх в цьому плані, але були задіяні і в більшій мірі наші збройні сили, які зуміли на Нью-Йорку зупинити окупантів. До слова, офіцер, що пише, що на Турецькому не сильно кайфово, росіяни м'ясо за м'ясом йдуть в наступ, але мають поступові успіхи та просування. Забрали декілька позицій, саме на цьому напрямку вони зараз використовують найбільше броні. Офіцер також додає, не те, що там прямо її просто дуже багато, цієї техніки, а просто на інших напрямках вони її майже вже зараз не застосовують, а на Торецькому стараються працювати бехами в житлових забудовах приватного сектору. Ну от бачимо, так що десь є прорив, є тактично якийсь невеликий успіх, туди кидається більше сил, туди кидається підмога, туди кидається і техніка. Техніка, яка зараз менше задіяна на інших напрямках, але якраз Торецький зараз є найбільш гарячий в плані небезпеки подальшого просування, суттєвого просування Збройних сил Російської Федерації. Якщо в часіку пекло, і воно вже там не перший день, і не перший навіть тиждень і місяць, то от якраз до Нью-Йорка зараз увага прикута, напевно, найбільше, враховуючи обставини, враховуючи взагалі, як тут іде лінія фронту, і ця ситуація виглядає, що от її першочергово потрібно якось нейтралізовувати.